Сина нашого Господа Ісуса Христа і животворящого Твого Духа, нехай Твої очі постійно споглядають на нього милостиво, а уші Твої чують голос моління Його, звесели його в ділах руки у всьому роді Його, щоб він визнавав Тебе, поклонявся і славив ім'я Твоє велике і високе, і вихваляв Тебе постійно по всі дні життя свого. Бо Тебе, Господь, усі сили небесні Твоя є слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімось. Господи, помилуй. Господи, Савооте Божий Ізраїлі, Ти стіливши всяку недугу і всяку неміч, зглянься на раба свого, знайди віддай віджени від нього всі диявольські діяння, заборони нечистим духом і вижени їх, і очисти діла рук тих, і вживши свої сили своєї, скоро скруши сатану під ноги його і дай йому перемогу до нього, до нечистих його духів, щоб він, одержавши милість від Тебе, сподобився безсмертних Твоїх тайн і возносив Тобі славу, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімось. Господи, помилуй. Владико, Господи, вічний, Ти створив людину за образом своїм і вас за подобою, і дав їй владу життя вічного, а потім відпало через гріх не знехтував, але через спасіння світу і втіленням Христа свого. Тож і це створіння своє вибав від рабства ворожого, прийми царство своє на небесне, відкрий очі духовні, щоб світло Твоє Євангелії згоріло в ньому. Поєднай життя світлого ангела, що буде визволяти від усякого підступу супротивного, від зустрічі лукавої ведемо за південною, від усякої мани лукавої. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що ховається місяця в серці його. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що ховається місяця в серці його. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що ховається місяця в серці його. Духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослуження всякої лихви, духа лжі, всякі нечистоти судів, диявольської намови, і вчини його розумних вівцей святої отари Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином і наслідником царства Твого, що відживши за Твоїми заповідями, охоронивши печать непорушною, і зберігши його одіж незаплямленою, одержав блаженство святих у царстві Твоїм. Благодаттю щедротами чоловіку любством єдинородного Сина Твого, яким Ти благословення сили, з присвятим і добрим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Чи зрікаєшся ти сатани, і всіх діл його, і всіх слуг, і всякого служіння, і всієї гордині його? Чи зрікаєшся ти сатани, і всіх діл його, і всіх слуг, і всякого служіння, і всієї гордині його? Чи зрікаєшся ти сатани, і всіх діл його, і всіх слуг, і всякого служіння, і всієї гордині його? Чи зріклися ви сатани? Чи зріклися ви сатани? Чи зріклися ви сатани? Повертайтеся до